Доброго дня! Я дуже рада всіх вітати сьогодні на показі нашого фільму «Carol of the Bells». Мені дуже приємно, що мій фільм потрапив до Бостонського єврейського кінофестивалю. І я маю надію, що цей фільм трошки розкаже вам більше про Україну і відгукнеться в ваших серцях. Цей фільм для мене дуже важливий, адже з 24 лютого я потрапила в своє кіно. І моє кіно виявилося ще гіршим, чим та історія, яку ми зняли. І от своїм фільмом я хотіла розказати про єдність і любов, яка має бути між всіма народами. Що кожен має право на життя і на свою культуру. І я маю надію, що ця спільна історія, як українців, євреїв, поляків, зможе об'єднати і зараз сучасний світ у боротьбі проти тоталітаризму та фашизму. Я маю надію, що цей фільм відгукнеться в ваших серцях. І я дуже прошу, моліться разом з нами за Україну. Я вас дуже прошу, по можливості, підтримуйте нас. Адже разом ми сила і ми маємо боротися проти геноциду, який був скоєний німецькою фашистською державою проти єврейського народу, так само, як зараз коїться геноцид проти українців. Дякую вам, що ви всі прийшли, і гарного перегляду.